Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі, традиційно у цій порі в ефірі Українського радіо «Миколаїв» програма «Радіо День». Традиційно цікаві гості і відповіді на ті питання, які вас хвилюють. До речі, ми на радіо в прямому ефірі 76 92 40. Це наш телефон. Будь ласка, якщо у вас будуть виникати питання, телефонуйте. Крім того, нас можна буде подивитися і на сайті Суспільного мовника «Миколаїв» трохи пізніше. І, звичайно, я закликаю, щоб ви були активними. Адже тема, яку ми запропонуємо вам сьогодні, стосується майже кожного. 19 серпня Миколаїв приєднався до коаліції «Енергетичний перехід». Про це повідомив заступник міського голови з питань енергоефективності Олександр Омельчук під час онлайн-конференції «Енергетична та кліматична безпека Миколаєва». Сьогодні з'ясуємо, що таке енергетичний перехід, який план дій сталого енергетичного розвитку має Миколаїв і які можливості заощаджувати або ж зменшувати споживання енергоресурсів існують вже сьогодні в нашому місті. На ці та інші запитання в студії програми «Радіо День» відповідають наші гості. Це Віталій Васильєв, директор Центру енергоефективності міста Миколаєва. Вітаю вас. Да, доброго дня. І Наталія Ришкова, координаторка громадської організації «Місто Сонце». Саме Віталій і Наталія виступили організаторами конференції, про яку я згадав, «Енергетична та кліматична безпека Миколаєва». Так, вітаю. Шановні гості, пропоную саме з цього і розпочати. Декілька слів буквально про головну мету конференції, хто був присутній на ній і яке коло питань ви обговорювали. Коротко. Тему ви вже назвали, це енергетична та кліматична безпека Миколаєва. І основною метою було створити таке поле дискусійне, коли можуть науковці, міська влада, бізнес та громадськість вирішувати, що і в якому напрямку нам робити в такій ситуації, коли зміна клімату, ми вже її відчуваємо на собі. І коли відбуваються такі трансформаційні зміни в енергетичному секторі, так досить невизначена ситуація в сфері відновлюваної енергетики. І, в принципі, все це ми обговорювали науковці, обговорювали громадські діячі, представники місцевої влади саме на цих питаннях. І прийти до рішення спільного, що робити далі. Ну, щодо клімату, бачили вже неодноразово сюжети, які демонстрували нам, що можна банани вже вирощувати. Тобто клімат змінюється, і змінюється він в бік потепління. Так? Ми маємо кожного року, додається там по кілька десятих градуси, плюс до миколаївської звичайної температури, тож, звичайно, будемо мати певні проблеми від цього, але це не наша сьогодні тема. Звертаюся до Віталія Васильєва, директора Центру енергоефективності міста Миколаєва. В чому ваша була зацікавленість і що ви презентували, можливо, на цій конференції? Адже мова йшла не тільки про клімат, і в першу чергу, можливо, навіть не про клімат, а про енергоефективність і можливість заощаджувати вже сьогодні на споживанні енергоресурсів. Перш за все, як ми їх називаємо, викопних, так? І звернути увагу на відновлювальну енергетику. Да. Головним завданням Центру енергоефективності – це є об'єднання експертів з різних напрямів. Відновлювана енергетика – це представники там різних міст України, це громадські організації, це фонди. І ми, об'єднуючи таку велику кількість експертів, можемо створювати такі майданчики для обговорювання. На сьогодні, якщо ми беремо місто Миколаїв, то енергоефективність – це не тільки економія. Це ми не повинні сидіти узимку у холоді та завжди виключати світло. Енергоефективність на сьогодні – це збалансоване споживання енергоресурсів. Тому що в нас є, ми ділимо тих людей, яким дуже зимку холодно, і тих людей, які платять також за ті платіжки, їм дуже жарко. На сьогодні ми повинні балансувати споживання електричної енергії, теплової енергії, там, газу, переходити на
пілетні котельні, там, не використовуючи там, вугілля там, чи газ. Все, які ми інструменти в цьому використовуємо? Це модернізація котелень та автоматизація. Ми про це ще поговоримо, а я просто хочу для відома всім нашим слухачам і глядачам сказати, що Україна стала першою країною в Східній Європі, де 7 міст задекларували перехід на 100% відновлювальних джерел енергії. А в минулому році понад 3 тисячі миколаївців підписали звернення до мера Олександра Сінкевича за перехід на відновлювальні джерела, щоб протидіяти зміні клімату. І ось коаліція «Енергетичний перехід», до якої долучилося наше місто, вона саме і на це спрямована і об'єднує ці міста. І долучаються щороку нові члени до цієї коаліції для того, щоб вирішувати в своїх регіонах питання. І ось координаторка коаліції «Енергетичний перехід», вона представляє місто Рівне, звати її Наталя Литвин, нам у коментарі розповіла, а чим, власне, займається «Енергетичний перехід» як організація, як коаліція. Давайте послухаємо, шановні гості, шановні наші слухачі і глядачі, а потім продовжимо нашу розмову. Коаліція «Енергетичний перехід» – це об'єднання громадських організацій, муніципалітетів і активних громадян з метою сприяння України до переходу до ощадливого енергоспоживання і використання відновлюваних джерел енергії. Ми працюємо з 2018 року, і проекти наші в основному спрямовані на залучення людей до формування і впровадження енергетичної політики, на прийняття прогресивних політичних рішень в енергетичному секторі на місцевому і національному рівнях. А також ми працюємо над підвищенням енергоефективності громадських закладів і приватних осель, на покращення місцевої національної енергетичної політики і над розвитком відновлюваних джерел енергії, зокрема сонячної. Співпраця з Миколаївом буде передбачати наступні форми – це виконання коаліції і Миколаївської міської радою спільних проєктів, це буде спільна адвокаційна кампанія для сприяння переходу міста до використання відновлюваних джерел енергії і ощадливого енергоспоживання, і це будуть семінари, круглі столи, обмін експертами, інформацією, даними, корисними практиками, досвідом. А також зі своєї сторони коаліція зобов'язується доносити до уряду питання розвитку та підтримки відновлюваних джерел енергії на місцях, зокрема в Миколаєві. І ми плануємо проводити інформаційні кампанії з мешканцями міста щодо важливості відновлюваних джерел енергії, підвищення енергоефективності, енергоспоживання, кліматичної адаптації міста. І буде також кампанія про те, чому важлива співпраця мешканців з органами місцевого самоврядування в цій сфері. А також ми думаємо, що співпраця представників органів місцевого самоврядування з експертами сприятиме досягненню цілей, яке поставило місто, наприклад, як впровадження в місті політики енергозбереження, енергоефективності. І ми б хотіли сформувати позитивну, інвестиційно привабливу ідентичність міста на всеукраїнському рівні і на міжнародному просторі. І ми хотіли б підвищувати обізнаність місцевої влади і мешканців про технічні, економічні, екологічні аспекти переходу міста на відновлювані джерела енергії. Ну ось це коментар Наталії Литвин, вона є координаторкою коаліції «Енергетичний перехід», представляє місто Рівне, де вже працює «Енергетичний перехід» як організація. Ну, власне, що це таке? Це шлях до відмови, так, від викопних палив. Це вугілля, це нафта, це газ, при спалюванні яких, власне, і формуються, викидаються парникові гази, які потім впливають на клімат і так далі. Тобто ми відмовляємося від вугілля, від газу, так, від нафти, а переходимо на вітрову, на сонячну, на інші види так званих відновлювальних енергетик. Ось як же роз'яснити і як наповнити життям ось ці всі намагання перейти на відновлювальні джерела. Звичайно, може довго, тривалий час розповідати людям, наскільки це правильно. Але треба ж робити якісь перші кроки для того, щоб переходити вже на ці види енергії відновлювальні. Ось як ми можемо прискорити цей шлях? Ну, насправді, да, так і буде відбуватися, і вже починає відбуватися у всьому світі перехід від традиційної енергетики до відновлюваної енергетики. І, до речі, от адвокаційні кампанії, інформаційні адвокаційні кампанії за перехід на відновлювану енергетику зараз дуже важливі, тому що в цьому році, коли нам сказали,
в ЗМІ, що зараз енергетична криза, і винуватці цієї кризи є відновлювана енергетика, відновлювані джерела енергетики, тобто зробили таким монстром відновлювану енергетику в очах звичайних українців, що вони починають думати, що це погано, і що треба все-таки нам і вугільні електростанції, і атомні електростанції, ну і багато людей, вони сприймають відновлювану енергетику, перш за все, от як вона відобразиться на моїх гаманцях, на моєму гаманці, да, перш за все, таке питання постає, а потім вже про зміну клімату йдеться. То це все потрібно доносити людям, і там багато чого, ну, дійсно нового для них, тому що всі вважають, що атомна енергетика, наприклад, вона дешева, найдешевша, і вона для нас підходить, і таке інше, але там дуже багато нюансів, ну, зараз ми не будемо про них казати, да? От. І ще я хотіла додати, що в коаліції ми також обговорювали такі практичні напрямки співпраці з муніципалітетами. А, до речі, Миколаїв – це перший муніципалітет, який приєднався до цієї коаліції. В коаліції зараз є 7 громадських організацій. І після того, от як... Тобто, ну, пані Наталія, я просто уточнення. Так. Ми кажемо, що не просто Миколаїв, а Миколаївська міська рада долучилася до цієї коаліції. Да, офіційно долучилася, стала членом коаліції. І в коаліції ми також обговорювали такі от практичні напрямки роботи з муніципалітетами, ну і яку допомогу можна надавати коаліція. Да? Ну, досвід, зрозуміло. Багато зроблено там вже таких от, ну, напрацювань, там, наприклад, розроблена документація щодо створення енергетичних кооперативів, наприклад. Є дуже прекрасний, чудовий приклад першого енергетичного кооперативу в Україні. Називається він «Сонячне місто» в Славутичі. І на онлайн-конференції голова цього енергокооперативу виступав, теж ділився досвідом, розказував, чому і як вони це зробили. І крім того, також це може бути створення комунальної сонячної електростанції. Ну, теж, в принципі, вже у нас... Тобто це можна розглядати як перспективу. Ну, до речі, у нас є коментар заступника міського голови з питань енергоефективності. У нас навіть є такий заступник. Тобто це демонструє, на мій погляд, те, що місто зацікавлено в розвитку саме цього напрямку енергоефективності. Адже є людина, яка в апараті міської ради, міськвиконкому, відповідає за це. Олександр Омельчук, заступник міського голови, він дав нам коментар з приводу ось долучення Миколаївської міської ради до коаліції «Енергетичний прихід». Давайте послухаємо, потім продовжимо розмову. Ми, як міська рада і місто Миколаїв, приєдналися до ініціативи «Угода мерів» на початку 2017 року, десь у березні, для того, щоб створити план дій сталого енергетичного розвитку та клімату нашого міста і приєднатися в рамках такої загальноєвропейської флагманської ініціативи екологічної до амбітної мети скоротити викиди парникових газів на 30% до 2030 року. Вже після року кропотливої праці був створений цей план, і 19 квітня 2018 року він був затверджений сесією міської ради як основний документ стратегічний, який направлений на досягнення цих цілей. З того часу ми поступово виконуємо його, і на сьогоднішній день можемо сказати, що от приєднання до ініціативи енергетичного переходу є еволюційною наступною ланкою від цього документу, оскільки в плані ПДСРК містяться конкретні заходи щодо скорочення СО2, а паралельна ланка цього питання і взагалі енергетичного переходу – це відновлювальні джерела енергії, тобто альтернативні джерела енергії. І саме цього напрямку в місті, ну так, офіційно скажемо, ще не було досить розгорнуто представлено, а після створення цього заходу і приєднання міста Миколаєва до переходу енергетичного, ми акцентуємо і будемо намагатися акцентувати увагу на саме відновлюваних джерелах енергії. Олександр Омельчук, заступник міського голови з питань енергоефективності, прокоментував долучення Миколаєва до коаліції «Енергетичний перехід». А я звертаюся до Віталія Васильєва, директора Центру енергоефективності міста Миколаєва.
Пане Віталій, ось Олександр Мельчук окреслив, так би мовити, коло питань, якими має займатися і буде займатися Миколаївська міська рада. Ми знаємо, що затверджений сесією міської ради план сталого розвитку, енергетичного розвитку та клімату міста. Але цей план треба ж наповнювати конкретними діями, конкретними якимись програмами, які запрацюють і врешті-решт дозволять нам енергетично бути незалежними, зменшити споживання тих же викопних видів палива і врешті-решт сприяти поліпшенню і клімату, і екологічної ситуації. Ми знаємо, що були розроблені, зокрема, програми співпраці міської ради, співфінансування з ОСББ, об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Там термосанація була в деяких, щоправда, будинках, які були зацікавлені, так? Що ще, крім цього, ось крім співфінансування, якими ідеями, якими програмами буде наповнюватися цей план вже найближчим часом? Дивіться, програма «Теплий Миколаїв», ну, це основна програма, в рамках якої ми діємо, це комунальні установи, центр енергоефективності, департамент енергетики, енергозбереження. Першим етапом, пунктом було створення відділу енергомоніторингу. Нам було потрібно і важливо знати, скільки місто Миколаїв споживає електроенергії, скільки теплової енергії. І відходячись від цієї стартової цифри споживання, ми запропонували заходи з енергомодернізації, утеплення, автоматизації збору теплової енергії. Якщо ми беремо бюджетну сферу міста Миколаєва, то на сьогодні у нас є заклади спортивні, які використовують альтернативні сонячну енергетику для підігріву води. Є на сьогодні лікарні, які використовують пілетні котельні. Вони відійшли від газу, і на території лікарні є котельні, які використовують пілети і не використовують газ. Якщо ми беремо житлову сферу, в принципі, ще по бюджетній, на сьогодні всі проєкти, які спрямовані на енергомодернізацію, там теплосанацію, утеплення садочків, модернізацію системи опалення, вентиляції, заміна вікон, електричних мереж, в проєктах використовується напрям альтернативних істочників енергії. Це теплові насоси, це сонячні панелі для підігріву води чи комбінованого споживання електроенергії. На сьогодні ми проаналізували споживання лікарень, які споживають влітку більше всього електричної енергії. В них є площини, на яких можна розташувати сонячні панелі. І ми розуміємо, що на те споживання, яке є сьогодні, не вистачить всіх площин. І ми розуміємо, що ми можемо комбінувати, споживати електроенергію централізовано та використовувати комбіновано альтернативну енергетику для того, щоб економити електроенергію. Якщо ми беремо напрям житлових сфер, це ОСББ, то там є програма софінансування, міська рада стимулює енергомодернізацію. Це починаємо з перших заходів, там заміни вікон в під'їздах, що дає змогу зберегти тепло, модернізацію електромереж, встановлення автоматичної системи споживання теплових ресурсів. На сьогодні важливо балансувати, ну, було збалансоване споживання. І далі у нас на сьогодні є вже приклади ОСББ, які вже утеплюють свої будинки. Вони вже виконали всі основні такі пакети енергоефективності в своєму будинку, і зараз в них проходить утеплення. Це, наприклад, ОСББ Північний 5, в них вже етап завершення утеплення всього будинку. І жителі, які проживають в цих будинках, вже отримують економію в своїх платіжках. Ну, ось пані Наталія якраз і сказала, що на рівні гаманця можна відчути, як будуть впроваджуватися нові енергетичні рішення. Так. І дивіться, якщо з ОСББ все ж таки йде якась співпраця, і найбільш активні ОСББ вже долучаються до цих програм, то там, де працюють керуючі компанії, я так розумію, що поки що немає зацікавленості мешканців. Вони не створили ОСББ, тобто у них бажання поки що не виникло зекономити. І тут як
просто роз'яснювати, що це вигідно, що давайте створюйте ОСББ, чи як бути? Дивіться, ну ви розумієте, коли сусід... І як міська влада, власне, може попливати? Дивіться, у нас сьогодні по програмі «Теплий Миколаїв» є, я бачу, інструмент стимулювання таких будинків, які підпорядковані, ну там, ЖЕКам, управляючим компаніям. Там проходить перший етап – це заміна вікон в під'їздах. І коли сусідній будинок ОСББ, в якому вже шлях модернізації проходить швидше, да, там за 2-3 роки можливо зробити в принципі усі заходи, замінити вікна, електрику, опалення, і люди себе відчувають в комфорті. І ті люди, які проживають в домах, ЖЕКах, управляючих компаній, вони розуміють, що треба щось робити. Усі бо у мене 6 гривень за квадратний метр, наприклад, а десь там 2,50. У мене 45, а у сусіда 16. За опалення, да. Опалення 45, да, а там 16 або 20. Да, ви ж знаєте наших людей, якщо у сусіда дуже добре все, а у мене погано, то значить що щось я неправильно роблю. І якщо ми беремо таку статистику, то на сьогодні... Це 411 будинків багатоквартирних проведення заміну вікон в під'їздах. На сьогодні ми маємо ще підтримку приватних житлових будинків. Це вже біля 600 приватних будинків, які теж програма співфінансування на там, заміну вікон, утеплення. Тому що якщо... Тобто сьогодні, ось скажіть, люди зараз стоять, наприклад, перед вибором, створюєте ви їм ОСББ чи ні? Допоможе їм міська влада у співфінансуванні якихось енергетичних проєктів енергоощадливих чи ні? Адже ну, мова йде про те, що так, люди, можливо, і хотіли би, але чи допоможе, чи діють програми, вони не завжди обізнані. Ось сьогодні діють якісь програми? Так, на сьогодні діє наша програма «Теплий Миколаїв», діє комунальна установа «Центр енергоефективності». Ми працюємо, мабуть, 24 години на день, не сприяючи на там, карантинні обмеження. Ми переробили свою роботу в онлайн-режимі, ми проводимо навчання. На сьогодні, якщо є бажання у будинку створити ОСББ та впроваджувати заходи з енергоефективності, сьогодні ми готові безкоштовно надати всі послуги щодо відкриття ОСББ, щодо супроводження проєктної документації, щодо оформлення заявок на міській програмі, державні програми, проводити навчання. Ми зараз плануємо з вересня місяця розпочати проєкт такого коворкінг-центру для представників ОСББ, де є можливість, відповідно до карантинних обмежень, ми готові надати там антисептики, маски, для того, щоб люди могли попрацювати. Є робоче місце, є доступ до мережі інтернет, є наші консультації, супровід. Ми готові надати робоче місце, всі інструменти для того, щоб покращувати умови свого будинку. Підтримувати в онлайн-режимі, телефоному, там, скайп. Тобто сьогодні міська влада сьогодні є всі інструменти зацікавлена нас. І може надати допомогу, як методично, так і надати можливість ознайомитися з усіма документами, тобто створити такі умови, щоб люди все ж таки зрозуміли, що ОСББ – це для них вигідно. А громадські організації, громадськість взагалі, чи можна сьогодні говорити, що люди взагалі обізнані з тими можливостями, які надаються законодавством українським? Адже ось ОСББ – це не така нова вже форма утримання будинків, але багато людей не розуміють просто, що це таке. Пані Наталя, як ви думаєте, що треба зробити, щоб донести це до людей? Ну, я бачу і по роботі Центру енергоефективності, що якраз вони працюють в цьому напрямку досить ефективно, інформуючи громадськість. Ну, громадськість – це ОСББ, правильно? Ну, от ми про це ну, казали, можна так, да? Звичайно, сказати, да, що і вони. І тут от такий у Миколаєва взагалі дуже гарний старт для енергетичного переходу на відновлювані джерела енергії, тому що от як перший крок енергетичного переходу – це і є енергозбереження. Напрямок енергозбереження зараз активно відпрацьовує. Тобто це утеплення будинків, утеплення, заміна вікон на нові енергоощадливі. Це в житловому секторі, так. Це, ну, і в бюджетних установах. Так, да, це роботи встановлення індивідуальних теплових пунктів, да, там, термомодернізація тепломереж. Ну, багато роботи проводиться департаментом енергетики. І от дійсно, я дуже надихаючи те, що у нас є заступник мера, такий прогресивний, який взяв на себе зобов'язання, поставив амбітну мету перед Миколаєвом по відновлюваній енергетиці, по підтримці цього напрямку також.
Зрозуміло. Ну ось, шановні друзі, сьогодні говоримо про енергетичний перехід для міста Миколаєва. Підсумовуючи, Миколаїв вступив до коаліції або долучився до коаліції енергетичного переходу. Сьогодні, наскільки можна сказати, що це все, чи ще є щось попереду, що необхідно зробити? І чи зобов'язує нас вступ до коаліції, що зробити ось першочергове? Чи ми просто будемо йти тим шляхом, який намічений? Ну, це буде тривати певний час, зрозуміло. Чи це прискорить все ж таки якісь процеси і вже, наприклад, завтра, післязавтра ми можемо сказати, що у нас місто повністю термосановане, наприклад, що у нас чи не в кожному будинку, який цього хоче, є термовузол свій, так, який дозволяє економити. Чи все ж таки це достатньо тривалий шлях? Адже люди хочуть швидких змін на краще. Ну так ми влаштовані. Да, дивіться, ну, на сьогодні швидкі зміни – це дуже добре, але ми розуміємо те, що у нас залишилося після наших там дідусів, прадідусів, що житловий фонд на сьогодні має такий зношений вигляд там десь на відсотків 70-80. Сьогодні це є шлях, є програми, і на вирішення всіх проблем потрібен час. Це потрібна команда, яка є на сьогодні в місті Миколаєві по проєкту теплого дому. Ми працюємо. Підтримка місцевих жителів на сьогодні є. Координація з коаліцією «Енергетичний перехід» – це дає можливість об'єднувати зусилля для таких компаній серед населення. Такі плюси-мінуси. На сьогодні ми вже плануємо там вже з вересня запустити таку інформаційну кампанію для людей всього міста. Там через інтернет, Фейсбук, Ютуб, це дошки біля будинків, там стін газети, ліфти. Приклади, успішні приклади, які є на сьогодні в Миколаєві. Людям потрібно показувати, як було, як стало. Щоб... Зрозуміло. Да. Тобто є над чим працювати, перш за все це пояснити людям, наскільки це їм персонально вигідно, і тоді люди, розуміючи це, почнуть якось діяти. Шановні друзі, сьогодні говорили про те, що Миколаїв доєднався до коаліції «Енергетичний перехід» і про те, що може ця коаліція може дати, це долучення може дати місту. Не будьте байдужими до цієї проблеми, вона стосується кожного. Енергоефективний дім – це не тільки комфорт, це і ваш матеріальний стан, адже ми достатньо великі гроші платимо за енергоносії. Ну, а розібратися у всіх цих питаннях нам сьогодні допомагало Віталій Васильєв, директор Центру енергоефективності міста Миколаєва, і Наталія Рожкова, координаторка громадської організації «Міста Сонця». Дякую вам за цю розмову. Всім глядачам бажаємо вдалих вихідних, переду свята, тож принагідно вітаємо вас з Днем Державного Прапору і з Днем Незалежності. Щасти вам, до зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».